Сніг, зима, а у нас Різдво, і війна на сході. На столах куття й питво, а у роті годі. Вже наїлись, напились, аж по самі вінця, а з екрана хлись та хлись співом для чужинця. В Сочі їхнє рожество для громил ворожих. Рубль повіяк єстіство у місцях відхожих. Відвернулась коляда в сочинськім концерті, а от Путлер спогляда й рублики в конверті. Хутий нути в пику хрясь. Повалій бабусю, на старушку не вилазь, з Путлером їбусю. Не згадайте при кумі біса проти ночі, двоє там, одна в умі, а от прикуп в Сочі. Ані Лорак, Лобода і Аліна Гросу. Не співачки, а біда і аналог чосу. Де бурвати ще зарев? І в якого чорта? Ви три бляді чи псякрев дяді Волдеморта? Рила випликані ним, тож на вовку схожі, зішкрепти б до ями грим і ватяні їх рожі. Не, братан, прикуп в Сочі, трьох повій.